Перший біонічний протез уже поставлений хмельничанину, людині, яка повернулася з АТО, і ніжний протез біонічний, який коштує 8 тисяч євро. Це за рахунок цих кришечок, які вся Україна збирає, і активно, досить активно долучилися буковинці. Дякую їм за те, тому що із непотреби, який іде просто на сміття, ми робимо справу, яка дороговартісна і комусь покращить життя. Тому на сьогоднішній день ми вже відправили, у нас є папери, де зафіксована та кількість кришечок, які відправлено. Ми вже відправили 497 кілограм кришечок, але на сьогоднішній день вже в нас є більше там десь 200-250 кілограм, треба їх знову відправити в фонд ОВС, який також відправляє їх далі на переробку, і ці протези роблять в Польщі. Так що я думаю, що наша ця справа буде тривати досить довго. І далі дякую. Дякую буковинцям, дякую всім небайдужим, які передають кожен день, хто більше, хто менше, кришечки у нас постійно приходять.